Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». Сьогодні ми будемо говорити про українське кіно. В нашій студії актор театру і кіно Олег Шульга. Олег Шульга – актор українського театру та кіно. Закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю інженер-механік. 1993-2018 роки – актор Дніпровського драматичного молодіжного театру «Віримо». 2014-2015 роки – учасник АТО. Фільмографія «Червоний» 2017, «Довбуш» 2018, «Позивний Бандерас» 2018, «Доброволець» 2020, «Із зав'язаними очима» 2020, «Сторм Скул» 2020. Хобі, мандри, життєве кредо, вчитись ніколи не пізно. Олеже, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Тож, ви актор українського театру та кіно, але маєте взагалі технічну, таку дуже технічну спеціальність, інженер-механік. І я так розумію, у вас акторської освіти взагалі немає, ні? Чи є? Ну, просто інженерний мій фах можна коротко описати назвою спеціальності. А акторська школа трохи складніше піддається опису, тому що за великим рахунком я учень театру «Віримо». І весь театр «Віримо» – це школа Володимира Євгеновича Петренка. От. Але окрім того, ми ще вчились в Харкові, в університеті мистецтв імені Котляревського. Я вважаю, що це було продуктивно і добре, але все одно, ну, якби… Моя школа там, я учень Петренко. Скажіть, Олеже, а ви кілька років тому буквально переїхали до Івано-Франковська? Так. А народилася у Дніпрі? Так. Тож зараз в Дніпро приїжджаєте, вже маєте таку фільмографію. Мабуть, впізнають, не впізнають, чи як відношення рідних тепер змінилося? Чи ні? Ну, безумовно, рідня – це… Багато-багато людей, у нас велика сім'я, всі, безумовно, раді, якби підтримують, радіють якимось новим крокам. А у всьому іншому, ну, мені здається, що якщо людина загострюється на впізнаваності, то це вже початок хвороби. Тому я, чесно кажучи, не дуже там слідкую, пізнають, не пізнають. Знаєте, чудова є, як мені здається, прививка від цих всіх хвороб. По Фейсбуку, по мережі гуляють ролики, коли Кіану Рівз їздить в метро спокійно і без зайвих понтів. От, якщо Кіану Рівз, така зірка, собі спокійно живе, не зосереджуюсь на впізнаваності, не впізнаваності, то нам вже можна, я думаю, так само не зважати на це. Олеже, тож ви пропрацювали в театрі «Віримо» з 93-го по 2018-й. Так. От досить такий великий проміжок часу. Да. Майже з початку. Все життя. Так? З початку. І зараз я бачу, що ви в своїй сторінці Facebook не осторонь проблем театру, а теж закликаєте всіх підписати петицію, щоб театру все так. ж таки виділили власне приміщення. І, напевно, ну, кожен раз, як приїжджаєте, все ж таки приходите до своїх «Віримо». Так складається доля, що якщо
вириваюсь в Дніпро, то це влітку. А влітку це вже сезон театральний закритий і нічого не побачиш. Тому, чесно кажучи, я прем'єру останнього часу театру «Віримо» не бачив. От. А так, дійсно, да, в театрі з 93 по 18 це, ну, 25 років. Це великий шмат життя і, ну, якби, у мене відчуття, що це поки що найбільше, найважливіше і те, що мене сформувало на сьогоднішній день. Тепер трохи вже на інших рейках, інші речі мене формують, змінюють, але я відчуваю, що я дніпрянин, що я, і, що я учень школи «Віримо». Олеже, тож ви у 14-му році пішли воювати в зону АТО, воювали, і ви на сьогодні ветеран АТО і офіцер запасу ЗСУ. І насправді от саме фільмографія у вас з'явилась, мабуть, після того, так? Да. От яким чином? Бо мали такий досвід вже. Як так сталося? Ну, яким чином я пішов на війну? Яким чином ви саме після того, як були учасником АТО, потрапили в кіно? Ну, тут, так, да, це треба пояснити, мабуть. Хоча пояснити важко. Майже все своє життя, от я працював в театрі «Віра», ми всі працювали, і в Дніпрі кіно не знімає, ну, не знімалося принаймні тоді. І якщо відбувалися якісь кастинги випадково, там, раз на кілька років, ну, я туди ходив, і ніколи це не мало, ну, жодних наслідків взагалі. От, і тому, коли після своєї військової історії і ще раз пішов на кастинг, то я нічого не очікував, ніяких наслідків. І розцінюю цей випадок як велику удачу. Тому що кастинг-директор Алла Самойленка, яка от проводила цей кастинг, і Заза Буадзе був режисер, вона мене побачила от в погано освітленому коридорі і якось одразу за мене взялася, і я отримав велику роль в «Червоному». І якось пішло, і зав'язались і особисті теплі стосунки з Алою. Я не знаю, мені здається, що це поворот долі. Що так мало би бути. Чи, можливо, я так напрацювався в театрі, що моя доля вирішила повернути? Чи це якийсь сторонній імпульс? Але не знаю. От саме зараз у вас більшість – це все ж таки військові ролі, чи ні? Ну, так, я буквально не рахував, але розумію, що да, якщо в театрі ця творчість, роль вирощують, народжують, якби постановчий процес, який триває 2 місяці, 3 місяці, рік, 2 роки, і таке бувало в нашій історії, то це майже з будь-якого актора можна виростити майже що завгодно, завжди це буде унікальний образ. То в кіно це більше індустрія і використовують образ. І якщо вже заявили, ну от мене заявили як певного роду героя в «Червоному», то нас то потім кажуть: о, герой, нормально, ми використовуємо цього героя, чи використовуємо цього героя, чи використовуємо цього характерного актора. Я відчуваю, що до мене певне, якби приклеїлось трохи амплуа стереотипи героя. Трохи, мабуть, так. От, але я театральним актором себе відчуваю, і хочеться це розширювати. Наприклад, «Blindfold» – це вже не військово, хоча там я співробітник СБУ. Все одно. Да. «Довбуш» – зовсім не стосується війни, історична картина. «Storm School» – це спортсмен, таке. Якби, зараз якісь проби відбуваються, я хочу спробувати і комедію, хочу і в драму потрапити. Ну, хочеться розширювати це амплуа. Коли от саме у вас вдалося, коли ви потрапили на кастинг «Червоного», він відбувався не у Дніпрі? В Дніпрі. В Дніпрі? В Дніпрі, в готелі Дніпропетровську, на набережній, да, в нас? Були всі актори Дніпропетровщини, було дуже багато людей. І
Ну, якось мені пощастило. Не знаю, досить дивно насправді, бо зазвичай всі кастинги серйозні відбуваються саме у Києві, так? Це, знаєте, це виторкаєте з певної проблеми, тому що ця індустрія кіно, яка хоче працювати швидко, ефективно, якомога більше заробляти, то їм простіше кастинг-директорам сидіти в Києві і просто тасувати київських акторів. З серіалу в серіал, з фільму в фільм. От, і тільки деякі, ну от Алла Самойленка була до певного часу єдиним кастинг-директором, яка їздила по Україні регіонам і вишукувала акторів. І на сьогоднішній день вона, мабуть, найкрупніший, найпотужніший кастинг-директор України. До неї звертаються іноземці, коли заходять в Україну. От, і вона знайшла досить багато людей. От, і на Дніпропетровщині в тому числі. Ну, досить багато талановитих акторів, які зараз активно знімаються. Олеже, у 2014 році, все ж таки повернемося так до того часу, коли ви пішли воювати на російсько-українську війну. І все ж таки, от, яке покликання було? Не могли стояти осторонь чи щось інше? Ну, ми всі переживали цей момент, да, досить гостро. Я маю на увазі всіх громадян України і всіх мешканців Дніпра, тому що Дніпро був певним мірою оплотом от наших, нас взагалі, цього руху спротиву. І я зрів, дозрівав, я ж не пішов в перших рядах, там, прям з Майдана. От, я пішов служити вже в серпні. От, і, тобто дозрівав, поки, якби, поки хвилювався там одні, був на одному рівні, я там кошти свої, гроші віддавав, там хвилювався, чи якось переживав вже більше, пішов трохи, ну якби, як волонтером в військовий шпиталь. А коли я відчув, що цього недостатньо, то вже пішов воювати і, ну, я не один. Добровольці, в принципі, це люди, які зупинили, переломили хід війни. І навіть в нашому театрі, в нашому, в моєму колишньому театрі «Віримо», «Віримо», да, Саша Олександр Корнієнко так само воював. І, мабуть, це була остання крапля, коли він прийшов і сказав, я не можу більше, я йду служити. І я, якби, це, мабуть, після цієї останньої краплі я вже теж наважився. У 2015 році ви звільнилися, і після цього, от саме зараз, під час зйомок фільму, вам ось цей досвід, так, вже можна назвати досвід, оскільки так, ви так, ветеран, так, то допомагає, чи навпаки заважає, чи може бувають якісь такі болючі моменти, коли важко, бо є якісь згадки? Розумієте, на той момент я вже був досвідченим актором, багато часу провів в театрі. Вже це наклало певні відбити. Ну, мене змінило. Я був не людиною, а я був актором. Вже так певна профдеформація. Тому я не можу сказати, що якісь болючі моменти. Хоча, ну, може, є. Але, знаєте, у акторів це все вже на рівні якогось анекдоту, що все в копілку, все в акторську скарбничку, все коли, теж досвід, все, коли, да, все коли знадобиться. І тому так, я, ну, цей, війна мене змінила, і так, дійсно, цей досвід я використовую, але все це процеси акторські. Я думаю, що це якісь органи акторські, які в мені виросли. Це все перетравлюється в мені по-акторськи. А ось цей досвід, напевно, там в якихось ситуаціях на майданчику, на знімальному, ви можете навіть режисеру підказати, як же ж насправді, буває, щоб бути чесним. Да, бувають такі епізоди, але... Ну, знову, коли там говорять про... До мене звертаються, як до ветерана, завжди хочеться наголосити, я ж не один, нас скільки там, 40 тисяч було, зараз там 200 тисяч людей, які служили. І як приклад, на майданчику Заза Буадзе, режисер фільму «Червоний», «Позивний Бандерас», «Мати апостолів», у якої я працював і ще, сподіваюся, буду працювати, він теж воював
коли Росія воювала якби на території Грузії. От Ахтем Сейтаблаєв, з яким ми працювали в добровольці, ну він не воював, але він дуже активну позицію, як волонтер, він часто там був. Тобто ми щось підказуємо одне одному. Інколи, коли женемось за буквальною правдою життя, то да, треба щось підказати таке досить буквальне на рівні рухів. А іноді, коли важливіший художній образ, то режисер і актор можуть відійти на крок в бік і сказати, ні, для художньої правди, для створення образу ми можемо там поступитися чимось. Я знаю, що ви якийсь час приховували свою професію цивільну від побратимів. Так, і потім, напевно, побратими все ж таки фільми військової тематики, я так думаю, вони дивляться. Так. І коли бачили, зрозуміли, що це ви, з'являлися якісь емоції, які вони до вас доносили. Як це відбувалося? Цей процес таке дійсно було. Ну, розумієте, це, мабуть, почалося ще, в принципі, з мене, як з мешканця Дніпра. У нас місто... Між 93-му році ми, мабуть, якщо чесно, не можемо сказати, що було театральне місто. Ну, що Дніпро – це прям театральне місто. У нас є театри, щось у нас відбувається краще, щось гірше. Але навіть це майже все своє життя в громадському транспорті, умовно кажучи, в громадському транспорті, мені якось трохи було ну, ніяково сказати «я актор», тому що ну, тут люди – металурги. Тут люди будівельники, тут інженерець, тут медики, тут люди, а хто такий актор? І тобто не було цього мені всередині такого громкого, гучного звання актора. І коли в добровольчому батальйоні я змушений був командувати людьми там, від 19 до 55, у яких у кожного отака біографія, і дуже насичене життя. Ну, що їм скажу, я актор. Ну, мені здавалося, що в свідомості звичайної людини це все одно, ну, як клоун, як ніхто. Ну, розважалка якась. От. І тому я приховував, і тільки перед кінцем уже служби, може, пару останніх місяців, я вже сказав, ладно, я актор. Нормально, нічого не змінилось в гірший бік, ніякого нічого вже не сталося. Вже вони побачили, да. Хто ви, а зараз, після демобілізації, ми іноді зустрічаємось з кимось, підтримуємо зв'язки через соціальні мережі. І так, мені чи пишуть, чи ми дзвонимо, чи там якось на покрову. Ми зустрілися, я кажу, хлопці, ну що ми будемо зараз п'янку влаштовувати? Пішли культурно відпочивати, я їх повів там всіх на Бандераса. От, і потім ми, безумовно, це обговорили. Потім ми п'янку влаштували. Ну, але культури завжди треба. Да, я зробив свою командирський внесок виховний. А загалом вони позитивно оцінюють ті фільми, от, з яких мені довелося працювати. Але я не беру це лише на свій карп, що, мовляв, це я такий молодець. Кіно – це така індустрія, там сотні людей, і режисери, і художники, і сценаристи, і всі-всі-всі, і постановники трюків роблять максимум, щоб склалася гармонійна картинка. Тому, да, мені пощастило, я маю від своїх побратимів схвальні відгуки. Сподіваюсь і хочу працювати надалі так само. Ви знаєте, я думаю, важливо ще не знецінювати ось цю культурні професії, тому що мені дуже цікаво, до речі, в цій студії якось наголосила спікерка щодо культури. Якщо прибрати з нашого життя музику, кіно, картини і будь-що культурне, що від нас залишиться? Безумовно. Але, можливо, це наслідки, знаєте... Стереотипів, напевно, да, якихось, да, які є в нашому житті. Але з якими ми боремося, напевно. Ми розуміємо, ну, Дніпро, місто, ну, принаймні, там, коли я був дитиною. Не те, що промислове, а ми всі містяни, ну, в другому поколінні, я в другому, ви, можливо, в третьому. Тобто наші батьки чи наші дідусі-бабусі приїхали з села. Ну, от мої батьки, вони дніпряни, вони самі сюди приїхали. А культура села – це трохи інше, це не театри і не консерваторії.
це і церква, це і пісня, це і культура людських стосунків, але в жодному разі не інституції, не театри. Так, звісно. От, не концертні зали, не симфонічні оркестри. І тому у нас, можливо, пройде певний час. Ну, і театр Вірома ми створювали колись давно для того, щоб насичувати культурний простір Дніпра, щоб в Дніпрі було більше якісного театру, щоб цей культурний прошарок якийсь наліт, щоб він грубшав і хоча б з'являвся. Я сподіваюся, що в майбутньому це буде повноцінно, якби для всіх професій. Сподіваюся, що це буде скоріше. А на сьогоднішній день треба, якщо ви подивитесь на відомих діячів культури, ну, кого ви там, до кого ви прислухаєтесь, чиї слова не пролітають повз ваші вуха, там, я не знаю, там Ріма Зюбіна чи Ірма Вітовська. От. То це тому, що ну, вони, мабуть, здобули певний успіх. Тобто такий інструмент, трошки якась така вага. Тобто успіх сам, мені здається, це якраз такий інструмент суспільної ваги. Ми про успіх з вами ще поговоримо. Да. Дуже цікаво. Я читала от саме ваше резюме, так, чи як це називається. І ви пишете, що ви володієте українською, англійською, російською. Угу. В якихось проєктах, в якихось фільмах ви дійсно працюєте на тому майданчику, там, де розмовляють лише англійською, ви розмовляєте англійською. Mm. Напевно, це от самі найуспішні ваші проєкти, так? Ну, це, мабуть, найскладніші проєкти. Можливо, вони відкривають нові перспективи. Зараз я працюю в проєкті «Storm School». Це історія про дніпрянина, про нашого історія спортсмена. Історія про дніпрянина? Да. Але ж ви сказали, що режисер цього фільму – це Вінсент Варт, який… Я коротко змалюю біографію, щоб було зрозуміло. Знімав з Робіном Вільямсом. Віктор Коваленко народився в Дніпрі. Мріяв стати спортсменом. Система не дозволила, він став тренером вітрильного спорту, виховав перших чемпіонів олімпійських з вітрильного спорту в Радянському Союзі. І в Україні, вже в Вільній. І потім, коли уряд перекрив йому кисень, він змушений був переїхати в Австралію. І в Австралії теж створив чемпіонів. І тепер в усьому світі він відомий як медалмейкер, як тренер номер один у вітрильному спорті. І та сторона захотіла знімати кіно про нього. І відповідно вони почали з України. І знайшли тут в Україні мене. Тобто ви граєте головну роль? Так, я Віктор Коваленко. Ну, один з, тому що ми починаємо з 7 років. Тому якби я вже там з 35 до 60+, це вже я. На майданчику. В українській частині у нас був англомовний лише наш режисер бідний. Він був один серед нас. Він з нами мучився, чи ми з ним. Але була умова така, що головний герой має знати англійську? Безумовно. Ну, мене за цією умовою стверджували на роль. Мені сказали, ти підходиш, але якщо ти там за 3 місяці чи 4, коли скільки там було, вивчиш мову, то тоді беремо. От. Я вивчив, мене взяли. І далі тепер буде вже ситуація, коли ми продовжимо наші зйомки за кордоном, в Австралії, в Китаї, то там вже буду я єдиний українець на всю англомовну групу. От це буде випробуванням, але я сподіваюся, я хочу це подолати, я сподіваюся це подолати. Поборемось, тому що в цьому є, ну, якщо я це поберу, то тоді я для якоїсь кількості функціонерів кіношних відкрию Україну. Ну, не я один, вже є актори, які працюють за кордоном. Але ну, це ще один прецедент, тоді українські актори ге-гей. Ще один крок в цьому напрямку. Так. І для дніпрян акторів безумовно, також. Безумовно, так. Я знаю, що ви в «Позивному Бандерасі» грали навіть зі своїм братом. Да. З Дніпра, який теж є пощастило. Актором. Так. І зустрічались на майданчику. Так, ми не то, що зустрічалися, ми билися на майданчику довго і жорстоко. Ну, це з одного з боку дуже і несподівано, і приємно, що нарешті, що ми з братом зустрілися на майданчику і в кіно знімаємось. А з іншого боку,
смішна ситуація, тому що в театрі, коли ми ще обидва працювали в театрі «Віримо», ми так само на майданчику були антагоністами. Ну, чи і я там був... антагоністами, і тут ну, то він мене бив, то я його ганяв якось, якби притискав. Завжди була конфліктна ситуація. А чи комфортно грати конфліктну ситуацію з братом? Ну, дуже комфортно, тому що вистава «Рядові», яка йшла в театрі, і він мене там красиво і сильно на авансцені б'є прямо з усього розмаху. За 15 років чи скільки років йшла вистава на сцені, він мене жодного разу по-справді не вдарив. Тому це дуже комфортно. Це, ви знаєте, психологічно пропрацювати всі якісь такі образи, які накопилися за весь час. В позивному Бандерасі вже я його лупив. От. І я радий, що це сталося, тому що в театр ігор мене трошки якби привів. Він перший потрапив в театр «Віримо», а потім мене підтяг за собою в кіно. Я перший потрапив, і мені вдалося Ігоря підтягти. І ось відбулася і та зустріч, і після того Ігор знімався. Зараз остання його робота з Валентином Васяновичем, відомим режисером от зараз «Атлантида». Потім, здається, як фільм про дідоми називався? «Плоть» чи «Тіло» чи... Господі, ну був іще. Ну, взагалі проєкти продовжуються. Так, да, серйозний режисер, Ігор з ним співпрацює, це класно, сподіваюся, буде ще. Я думаю, що акторам з Дніпра і взагалі дніпрян нам буде цікаво від вас почути якусь, може, такий секрет, якусь пораду, як діяти, якщо хочеться все ж таки стати актором кіно і як не втратити надію на ось цьому шляху. Ось, до зйомок, ви зараз задали мені прямо ж три різних запитання, щось скаже і акторам, і як діяти, і як не втратити надію. Знаєте, я коли зустрічався, театральна така штука, коли ти працюєш багато в театрі, весь час твій репетиційний вечір або вистави, ти рідко вириваєшся, поки я, ну, живучи в Дніпрі, ми рідко бували на виставах інших театрів. І я мав собі досить умовне уявлення, що відбувається в тому театрі чи в іншому. І коли ми на майданчику зустрічались там з Ярославом Безкараговайним, з Яшею Ткаченка, з ким там іще, а це на пробах з Яною Корольовою ми зустрічались десь, ну, з дніпрянами, то я для себе відкривав якби талановий... Олег Волощенко з Кам'янського. То я це для кожного разу було для мене відкриття. Що, ух ти, які талановиті хлопці! Як класно! А ми з одного міста, насправді, ми могли б це знати раніше. Це радість, так, звісно. Тому... Ось, дивіться одне на одного, вчіться одне на одного, тому що от я... За багато років в театрі «Віримо», скільки людей приходило, молодих, немолодих, різних, нових чи не дуже, завжди якби було чому вчитися. І не лише на уроці, типу, ми сіли і вчимося. Ні, а під час роботи, спілкування, вистава йде, а ти з-за куліс дивишся, як він це робить, і щось тебе вражає, чи навіть помилки якісь ти бачиш, і вчися. Живіть з відкритими очима і з отакими вухами. І тоді світ вас буде вчити і ваш шлях буде вас вести. Все як ваше життєве кредо. А, вчитися ніколи не пізно. Ну, да, можливо. Олеже, дякую вам, що ви сьогодні завітали. Бажаю вам успіху в реалізації ваших проєктів. І будемо спостерігати за фільмами з вашою участю. Дякую. Я сподіваюся, да, що якісь найближчі прем'єри будуть і в Дніпрі так само. І що я сюди ще приїду не лише до родичів, а й на прем'єри. Це чудово. Будемо чекати. Так, ну все добре. А я нагадаю, що всі програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» у Open TV Media YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!